невже у вас немає родини, яка буде вам допомагати із ваших плечей, забере цей груз? Трудяга, можу сказати сама про себе. З чим от Ніна Митрофаніна Матвієнко не впорається? Вероніка, ти це ж людям не розкажеш, ні сім'ї моїй, мене син страшно проти. Що ви думаєте про сьогоднішню владу? Хтось хоче бути вищий сьогодні, винищити саме Божий рід. Я бачу. Придумуються такі страшні речі, як коронавірус, як вакцинація. А, все, зрозуміло. Це все штучно зроблено для винищення білої раси. Ніна Митрофанівна, що робити? Народ треба підняти, будить, не спати. Такою тривалою кар'єрою в Україні ніхто серед народних артистів, крім неї, не може похизуватися. Та не за відданість ремеслу вона стала всесвітньо відомою, а тому, що це справжній голос України. Це наша душа та символ епохи. Сьогодні моєю гостею є Ніна Митрофанівна Матвієнко. Легенда української народної пісні з унікальним голосом Ніна Матвієнко народилася 10 жовтня 1947 року на Житомирщині. Загалом у її сім'ї було 11 дітей, тому Ніні швидко довелося вчитися заробляти на хліб. Після періоду життя в інтернаті вона пов'язує своє майбутнє із творчістю. Стає солісткою хору «Верьовки» та гастролює світом. Заміжняє із 1971 року з художником Петром Гончарем, сином відомого українського скульптора. Спільно вони виховали троє дітей. Донька Тоня пішла по стопах матері та теж стала співачкою. Ніна Матвієнко має звання народної артистки України, а також у 2016 році їй було присвоєно звання почесний громадянин Києва. Ніна Митрофанівна, ви сама весна, наша прекрасна берегине. Вітаю вас, дуже рада вас бачити. Присідайте, будь ласка, влаштовуйтесь зручніше. Ніна Митрофанівна, я дуже щаслива, що ви виділили свій час і приїхали на інтерв'ю до нас в студію, на канал «Правда тут». Я сподіваюся, що у нас буде така приємна, щира, у вас по-інакшому не буває, щира розмова. Я особисто надихаюсь вашою персоною і от, готуючись до програми, намагалась пригадати, коли ж ми з вами познайомились. І історія бере початок в моїй голові, моїй пам'яті, бере початок в КНУКІМІ, коли я там навчалась, студенткою була, а ви викладачем. І от тоді, через мою подругу, з якою ми в одній групі навчалися, ми познайомились, тому що вона була на народному направленні, я так трошки в естраді. І от я вас тоді побачила, ви абсолютно, те, що називається, не те, що без корони, без якоїсь зірковості. Я побачила вас такою пані, яка вкладає всю себе і намагається максимально донести свої знання от починаючим артистам. І я була вражена, тому що зазвичай, знаєте, кабінет, він має бути там крісло, якийсь трон, там, ну, знаєте, як розуміння моє, стереотип мій такий був. А тут Ніна Митрофанівна, от така от просто, можна спілкуватись. Для мене це було відкриттям, тому що ви на той момент вже були народною артисткою України і об'їздили весь світ. А тут отак от по-простому спілкувалися з студентами. І от почну я нашу розмову з такого питання. Воно не з легких, скажімо так, тому що хочеться знати, Ніна Матвієнко, хто? Хто це? Ой. Як ви себе бачите? Я ніколи це питання собі не задавала, вперше це чую. Але я вам скажу, що трудяга, можу сказати сама про себе.
Якби, наприклад, навіть я не була співачка, ну, якби отак відокремити, я була б гарна вчителька. Викладала б, наприклад, українську мову, літературу. Я була б хороша дружина і не вилазила б з городу, з кухні. Ну, можливо, та газдиня. Газдиня була б. А якби навіть і не була газдинею, ну, наприклад, ну, народжувала б дітей. Це, може, це все разом поєднувати, так? Так. Ну, газдиню і дітей. Це невід'ємні частини. Героїню матір. Так, так, так. Надзвичайно приємно дізнатись, ким ви себе особисто вважаєте. Я не даремно поставила це запитання, адже з'ясовується, ви все життя знаєте, що ви з княжого роду. Однак ви ніколи не шукали своїх родичів і ніяк, по суті, це не використовували на свою користь. Розкажіть, будь ласка, про це. Справа в тому, що це прийшло набагато пізніше, ніж ми знали, що ми народжені в селі. Ну, по маминих повадках, я по тому, як вона себе вела, як у нас все було в хаті, то я зрозуміла, що мама не з простого роду, особливо по бабусі. Бабуся була дуже шляхетна і страшно не любила, що у нас так багато дітей. Це ще в Неділищі, так? Це ще там, в Неділищі, в селі. Я хоч і мала була, але я чула, як вона якось так маму дорікала, що ти не плодовита там якась, а ти все ж таки жінка. Але це таке, це були такі розборки, можливо, тому що це після війни було все, розумієте? Не було що їсти, ще картопля не дозрівала. А я вже пам'ятаю, мама шукала її там щось, що-небудь викопати у городі, щоб щось зварити. Ну, мабуть, з'явилася в моєму житті жінка, яка сказала... Якось, знаєте, так я пригадала, коли мама вже передостанній день життя сказала, що до тебе прийде жінка, яка скаже, що тобі робить. Це, ви сказали, що це через 20 років, це коли було, мама... значить, через 20 років після моєї смерті мама сказала, так, прийде жінка, скаже, що тобі робить, щоб ти їй допомогла. Mm. Я це забулася, я навіть в голову це не брала. І якось я раптом мамі відповіла, кажу, мам, так це 20 років, я все забула. Ну, тобі нагадають. Mm-hmm. Але я забула про це. І, звичайно, моя сім'я вся проти цього. Дибом повставали. Та хто ми такі? Та що ти видумляєш? Ти на голову слабка брати. Так, а хто прийшов через 20 років після мамини смерті? Прийшла жінка, яка якраз була із цих царських родів по лінії княгині Ольги, як ми її називаємо. Але вона насправді не княгиня, виявляється, а була цариця Прекраса. В народі Ольгою була, бо чоловік, син Аскольда, царя Аскольда. Вольжич, один був Олег у Угорщині королем, як ви це знаєте, того, що змія вкусила, а другий тут був. І я так постихенько стала через неї. Дійсно, ми познайомилися в Лаврі. І я, це, розумієте, це ж людям не розказуєш, ні сім'ї моїй, мене син страшно проти, що це аферісти, що це те, мій чоловік так само. Тому що наскрізь їх, ну, мого чоловіка наскрізь почали бачити, чим він займається, що він робить. А це якась знаюча людина, тобто з якимись. Ну, я пішла особливими... на школу Ольга Сауляк. Ага. Школа була Ольга Сауляк, зараз вона вже покійна, декілька років. Але школа єдиний принцип. Я вивчала православ'я. А ви в собі помічаєте якісь здібності особливі? Якось буває. Я більше в тоні бачу, ніж в собі. Я більше в тоні бачу. Тобто вона, і то, і вона Тоня цього не розуміє ще, але Тоня як скаже, так і буде. Дякуючи тому, що Тоня подарувала своїм друзям, які не могли мати дітей, вона подарувала їм, передавала крабик, який їй подарували, чи вона купила, я не знаю, в Туреччині. І вона його довго тримала в руках, все, почала передавати, які по 7 років не мали дітей, там ще. І вона передавала, скрізь народилися дітки. Я думаю, що у неї було таке сильне бажання. Розумієте, що сила в чому? Не якихось там, що людина має дари. Має дари, кожен з нас має дари. Uh-huh. Але тільки треба в них повірити. З великою любов'ю до всього ставитися.
у мене таки було 2-3 випадки, які я замовила, і вони відбулися. І я злякалася цього. Тобто я не хотіла їхати на якийсь там Івано-Франківськ, я не знаю, що там мало бути. Я так стала, кажу, боженько, як я не хочу туди їхати, так холодно, за ті копійки. І? Боже, ну була хуртовина сталася, чи що, негода? Увечері мені дзвонять, Ніна Митрофанівна, щось сталося, відмовили, переносять цей фестиваль. Ніна Митрофанівна, вас так сила думки міцна. От я вам кажу, що як ви хочете, яка сила вашої думки. Це обов'язково якісь це мати дари. Це ви відміну таку зробили, силою думки. А що ви притягнули, можливо, такого ще благосного в своє життя за допомогою сили думки? Що я ще притягнула? Ну, такі випадки, що мені треба було допомогти племінниці. І такий був момент, і брати чи не брати. Розумієте, там такі вирішились питання. Сказали, бери, бігом, домовляйся, все роби. І все вийшло в дитини. Але я не скажу, що це якийсь особливий. Просто я старша вже набагато. І я розумію, що якщо дитина сьогодні ну, не зробить цей крок, не поможе їй ніхто, в неї нічого не, ну, як не вирішиться. Це дуже важливе питання. І так, а вони стали думати, що щось тетя Ніна, чи як вона називається, не що вона ще знає. Ні. Просто ми більш мудріші стали у цьому житті. І Не всі. Мудріші, знаєте, в чому? Я заходжу часто в Ютуб і спілкуюсь, в мене дуже незвичайні зустрічі з людьми. Я зрозуміла, що від нашої совісті, від нашого відношення до всього формується наш світогляд і внутрішнє «я» чи «душа», «азм» єсть. Розумієте, я є людина, я з покоління великих богів, да, можливо, роду свого, бо в Біблії пишеться «ви боги». Я вже стала аналізувати ці речі «ви боги». А чому ж таке приниження тоді в житті, коли ми діти богів, а приниження таке в житті? Я ну, знецінення воно – це норма нашого часу. Що зумисне зроблено так. Принизити нас так. До такої зрівняти. Сили, щоб ми зрівняли нас. Навіть не земля матінка свята, якщо з землею, то ще так. Але зумисне приниження караба. Розумієте, що ми ізгої. І я зрозуміла ці речі. І треба підняти свій статус ну, Бога людини, чи як дати, відповідальності за Боже в цьому житті. Так. Ну, як є батько і є мати, да? Так. Є син і Дух Святий, є речі. Кому ти будеш поклонятись за своє життя? Батькові і матері. Правда? І вони надіялись на тебе, що ти зробиш те саме, що вони добре робили. Ось і є наша відповідальність перед цим. Зміст життя який? Зробити добре, народити дітей, да? Продовжити рід, відповідати за рід. Тому що є карма і є, розумієте? От чому кажуть, у роду починають п'яниці з'являтися, хоча діти талановиті. Так. Виховані, інтелігентні, обдаровані. Закінчила економічний університет, економічний факультет. Люди з вищої освіти і спились, і пропали, ви розумієте, і не можна зрозуміти чого. А тому, що не відпрацьована та карма, що була перед цим. Ми не покаялися, да? Нам не розказали, і коли прийшли випробування, ніхто не допоміг. Не підказали дітям, що це треба чистити, що це треба робити. А продовжили їхні батьки, продовжили те, що їхні пра-пра теж робили. Вони все кажуть, такі ставлять туди посилу робили. За що? Не можна цього ставити. А для чого? І це не можна. А сказати, благослови Боженьку, чи ще хто до кого звертає? Благословіть пізнати, зрозуміти, допоможіть. Для чого? Не нарікать, бо Бог все дав людині на цій землі. Я б скільки разів сказала, ми нагодовані, вода є, повітря є, сонце є. Продовжте красу Божу на землі, садіть, народжуйте, садіть квіти, садіть розкіш, любов. А для чого садити квіти? Для чого це? Для любові. Для любові? Ну, до землі, дивіться, до цього, що Всевишній. Хто сказав, Достоєвський, так, красота спасе світ. Так, да? Краса врятує світ. Врятує світ.
Але Рерих добавив: осмислена краса врятує світ. Бо це є краса, дивіться, абсолютно, які війни, все понищили, які архітектуру понищили, красоту знищує війна. Але осмислена красота – це зовсім інше. Тоді, коли людина усвідомить це все, вона не буде руйнувати красиве. Ніна Митрофанівна, ви жінка, яка шукала розумного чоловіка, яка тягнеться завжди до освіченості, яка реально є розумною і мудрою. Чи є щось, що у сучасному світі, з чим от Ніна Митрофанівна Матвієнко не впорається? Є щось? Є. Чомусь так виходить, що у житті я, якщо мене щось просять зробити, я стараюся допомогти і зробити, да, швидше, там запізнення. Але коли мені треба позичити у когось кошти, чи ще щось попросити зробити, мені дуже це або довго роблять, або так роблять, що ти починаєш залежати від цього. Ну, я ж довіряю, що якщо людина, ну, як зробіть мені, допоможіть. І, так, так, не кажу, що заплаті, там я вам допоможу без всякого. Якось на цю зустріч ніколи мені ніхто не йде на зустріч цю. Плані я мушу все сама зробити. Благополуччя фінансового? Будь-якому випадку. Будь-якому випадку. Так. Ви самі маєте зробити. Я мушу сама все зробити. Мусите. Я мушу сама важке підняти, я мушу сама відра підняти, я мушу сама замітати, прибирати. Ви зізнались, що в своїй професії ви дуже не любите фотосесії. Чому ви не любите фотосесії? Я не знаю, чому я виходжу завжди гірше. Знаєте, коли дивишся так, умиєшся, придивишся на себе в дзеркало, неначе, ну, старша вже стала, да, але вже не така страшна. А я тільки мене намалюють, підмажуть, да? Угу. І потім на фотографії ці всі морщини від цього гриму все повиділяється. Їх так не видно в житті. Ніна Митрофанівна, це через світло неправильне. Тобто через морщинки. Я вам скажу чесно, ви шикарно виглядаєте. Шикарно виглядаєте. Хто ще в нас 70 років, хто 53 роки в нас на сцені? Нікого немає. Ви в нас одна така, 53 роки від дати творчості. Далі, 70 років ви святкували ювілей, які ви витворювали на цих ниточках вправи. Це більше трошки. 73, мається на увазі, 3 роки тому ви відсвяткували свій ювілей. Подивіться на фотографію, де ж там морщини, ви шикарно виглядаєте. Ти знаєш, я зробила дуже складні операції на очі, і дуже різко з'явилися мішки над очима. Ну, але це після операції. Вони дуже довго відходять, дуже довго. Набряки, так? Да? Так. І якраз цей час мене почали фотографувати. Ну, чому раніше не зробили це? Чому обов'язково, коли вже я не хочу фотографуватися? Розумієте, коли я хотіла, щоб ту пам'ять, яку я раніше була з тими великими очима і з тими як зеленими очима своїми. Я впевнена, що всі українки і всі українці, абсолютно всі, хто буде дивитися цю передачу, зі мною погодяться. Ви прекрасні. Просто повірте на слово. Дякую тобі. Ніна Митрофанівна, в останні роки ви не мали звичку тримати язика за зубами, ви завжди говорите правду або мовчите. Якщо вас питали про Україну за війну на Сході, чому інші артисти бояться так висловлюватись, як ви? Адже всі кажуть, що вони аполітичні, а ви це називаєте братовбивство. Справа в тому, що я ж вже сказав, що я ж то матір, я стала бабуся. І я дуже багато знала хлопців, яких вже немає, їх, вони всі знищені. Які встигли мені розказати, які, що там відбувалось. Тому я не мала права про це мовчати.
а це дітки наші, це нація. І до сьогоднішнього дня, ви думаєте, що оцей коронавірус, оця вакцинація? Вакцинація – це теж бізнес. Їм треба ці кошти, які закладені туди, повернути у два, в три рази назад. Це ще тільки початок. І я дуже дивуюся, чому ніхто не читає сьогодні. Зайдіть все ж таки в Ютуб, послухайте духовних людей. Ті, що бояться. Ну, ви ж знаєте, як я завжди кажу, от коли йдеш в хату до сусіда, да, а ти не знаєш, що там є собака. Ти взяв і пішов, і собака не гавкає, хоча вона зла дуже. Але коли йдеш і трусишся, да, хто гавкає зразу? Собака, вона вискакує і вилітає на тебе, ти летиш або в один, або в другий бік. Або назад тікаєш. Так само і це. Поставте собі за те, що ви нічого не боїтеся, що це не ваша хвороба, що це все штучно зроблено для винищення білої раси сьогодні на землі. Я вважаю білої раси на землі. Що це є сили, які знову це саме роблять. Як цю війну вони зробили, так і цю війну вони роблять. На вашу думку, це чия війна? Це штучна війна. Я сказала, на винищення нації. А ця так само йде. От те, що сьогодні ВОЗ придумав, да, цю хворобу. Я весь час думаю, що комусь ми потрібні як раби, щоб над нами панували. Іде, значить, то пік Божих людей, Божого роду. Хтось хоче бути вищий сьогодні, винищити саме Божий рід. Придумуються такі страшні речі, як коронавірус, як вакцинація. Вона ж не обумовлена. Вона ніде ні на кому не випробувана. Навіть щури вже з нас сміються. Коли щури сказали, може, ми приймемо вакцину, то подружка відповіла, каже, ти що, дурак, каже? Хай спочатку люди випробовують. Це вже до цього дійшло сьогодні. Тому треба дуже обережно до всього підходити. В радості, в любові до життя. І не боятися. І нічого не боятися, тому людина не захворіє. Одна переживає людина. Да, сьогодні в них мета 60-70 років – це не люди, і їх можна не лікувати. Це ж вже є так. Ну і серед молоді також. Це ж спробуй, щоб швидка приїхала. Я це читаю все. Ми це пройшли. Як вони сьогодні лікують 60-70 років, тому діти за мене переживають. Ти щасливий тоді, коли ти комусь потрібен, да? Але я ще жаліюся, я ще відчуваю, що, ну, що я ще сама собі потрібна, да? В першу чергу. І тому старший монах десь малює, десь поїхав на служби, приходить уночі. Я тому злюся, що їх нема вдома. Троє дітей, да, і а нікого вдома зробити, немає. Да, я мушу це маю. Сама зробити. Що ви думаєте про сьогоднішню владу? Оце в мене штопор. Я нічого не можу розібрати. Я нічого не можу сказати. Я розумію, що зараз іде така... Вже ми не є, як Україна, яка сама собі може бути. Ми економічно стаємо залежні. У нас багато людей безробітних буде скоро. Ми зовсім в іншому статусі тепер будемо. Ми будемо беззахисні. Нас може будь-яка, як сказати, будь-яка сильна лапа завоювати. Без війни як попасти можемо у рабство, якщо ми будемо так далі жити. Подивіться, як понищена економіка. Подивіться, як малий бізнес нищиться. Якщо говорити про Україну незалежно. Під приводом коронавіруса і... йде знищення малого бізнесу. А це основа життя. Так. А це наші хлопці. Завозиться все чуже. Подивіться, ми морку вже не купляємо свою в магазинах. Ми чуже все купуємо. Помідори ми теж все чуже купляємо. Не своє. Тому я сьогодні вважаю, що людям треба повернутися до землі. Якщо вони позахвачують до мільйона гектарів землі, сьогодні попривласнювали. Чому мовчить народ? Чому ми сьогодні дозволяємо сидіти на нашій голові цим багатіям? У нас же ж локдаун і карантин. Божа земля, не їхня земля, а Божа. І ми повинні всі на цій землі працювати. Не хтось її захоплювати і привласнювати. Такого не може бути. Якщо малий бізнес є, нам треба земля для малого бізнесу, правда? Ми повинні самі отримувати і гречку свою отримувати, і своє пшено. Все ми повинні своє мати.
Ви подивіться, зараз кажу, що вже гречка не наша. Що ми вже якусь звідки... Ніна Митрофанівна, ми своє експортуємо, а купуємо чуже. Та навіть чесник, сталося, наш чесник вивозять, а чужі залишають, які на зиму вже як порхалка. Все від нас свої, наші забирають, тому що ми були достойні свого виробника. І ми багаті люди були, найбагатші в світі. Ну, ми і є, в принципі, багаті, просто зараз... Ну, тепер малюємо це... тільки, що ми багаті, так? Да? Малюємо. Я ще стою, надіюся якось на це все... Як вам сказати, в мене сумні очі. Я бачу. Розумієш, сумні. Я дивлюсь на байдужих синів у Верховній Раді. Ну, їх же більше сьогодні. Президент один, а більш керує все ж таки Верховна Рада. Ви розумієте? Це ж вони приймають. Чи приймати рішення, чи не приймати, яке підсовується. Ну, це дуже прості речі. Якщо ми говоримо... І це сини хіба на ці? Хіба вони там дочки і сини? Це баришники, це тільки люди займаються бізнесом, тільки якась матеріалізована частина життя почалась. Оце і виздихає. От, я вам це точно кажу. От те, що сьогодні не може наїстися, напхатися, от цьому буде кінець колись. Фактично, наша сфера музична сидить без роботи. Без роботи. Без роботи вже рік. Рік. Вже й другий пішов. Мало того, ладно, без роботи, але якщо ти маєш хоча б такий статус відомої особистості, то це трошки унеможливлює або ну, важко трошки в іншій професії, якщо ти ціле життя займався ось цим, треба здобути нову і заробляти гроші за допомогою чогось іншого. Трошки відкласти в сторону творчість. Якби ж ми одне тільки роботою. Треба годувати дітей, комуналка і все решта. А які вони комунальні попросили? Що ви порадите? Подивіть. Що ви а нічого, порадити? Тому що все передано в приватні руки. Навіть фонд державного майна переданий в приватні руки. Це просто роздерибанили державу. Ніна Митрофанівна, що робить? Щось треба брати в руки та заходити, все будить. Будить треба народи. Народ треба підняти, будить, не спати. А бачите, як інтелігенція була та попередня, вже вона винищена, вимерла, залишилася з усіма. Виросло нове покоління, яке заматеріалізували, яке зацікавили, зробили клоунами під цю владу. Розумієте? А тепер кого є ще хлопці, яких сьогодні вакцинують вакцинують на війні, приїжджають туди, вакцинують синів України. А ніхто не знає, чим це закінчиться вакцина. Молодих людей починають, вони ж вимруть. Це ж страшні речі. Це ви думаєте, вони будуть здорові всі? Вони будуть придумувати, що у нього там було гіпертонія, у нього там було серцем щось. Це будуть придумуватися. Ні. Такі речі не можна робити. Ми повинні піднятися і сказати, покажіть, на кому випробовано і скільки люди вже прожили. Що, рік пройшов? Люди по 15 років випробовують вакцини. По 15, аж тоді людям пропонують. А це, щоб за рік ніхто нічого не зробив, оп тобі, та країна. Так це бізнес, так той самий бізнес. Все ж таки хочеться про творчість. Я хочу вам сказати, на Тоні і Арсена, да, нема де співати. І знаєте, куди вони їдуть? Вони їдуть до цих солдатів, яких вакцинують. Вони їдуть, до них співають, вони в автобусі в цьому такому ззаді там місце, приїжджають худі, вимучені, сплять, бо немає де спати, там вже нема де спати. І вони отак їдуть, аби тільки поїхати поспівати. Ось так вони живуть. Ось які в мене артисти в хаті. Ви знаєте, в Америці нещодавно завершила свою кар'єру в 81-річному віці Тіна Тернер. В неї маєток за мільйони доларів. В неї роялті приходить з усіх її пісень, авторське відрахування. А в героя України, народної артистки України, навіть за немає мої диски ніяких... 22 гривні, там інколи 200-300. Ці якісь фірми позабирали, ми там записи роблять, да? Ну, 200 гривень за рік, а більше вже не получаю. Yeah!
Ніна Митрофанівна, ви також говорили в інтерв'ю, що якийсь певний час ви зробили стоп у гастрольній діяльності через те, що ви дізнались, що користуються мною директора. Є організатори, які на вас заробляли величезні гроші, а ви отримували крихти. Так. Окей, бо ми так домовилися. Ну я ж на перший раз кажу, на перший концерт. Давай буде така сума, а далі будуть підніматися, якщо буде таке, буде друге. Так ви сказали, отак і раз так обдурив, другий раз. А потім каже, давайте я вам буду таку-таку суму платити. Ах, так оказується, що можна було такі великі суми платити, а ви квартиру покупляли. Чому тоді ви от в своє життя впустили ту пані, яка заклинявшого нібито роду, нібито, ну, на 100% вже невідомо, типу нащадок княгині Ольги. І ви ж їй допомагали і фінансово, я знаю. Справа в тому, що я їй допомогла, щоб добро? Вона заробила. Ні, я не допомагала фінансово, а я зробила так, щоб вона могла заробити. Вона допомогла людині, а той допоміг мені. Ну, отак вийшло. А, зрозуміло. А це мої так придумали мої родичі. Хтось там спеціально так звів нас, щоб ми сварилися. А, все, зрозуміло. Ну, буває. Якщо ми йдемо на якесь поле, там зробили поле, обряд ми робили, не як би сказати, не в ущерб Божому всьому на цій землі, а навпаки в захист і землі, і всього святого. То кожен мусить допомогти ж, правда? Не одна жінка буде все це робити. А якщо ми хочемо щось разом, то ми повинні і вкластися всі разом потрошки. І вина закупити, і хрест там поставити, зробити на полі, і закупити цеглу, щоб зробити поле. Ну, не одна ж людина. Ми всі складалися. А моя сім'я раптом чогось повстала проти, що з мене викачують ці кошти. Ну, бачите, ви просто досить наївна при тому всьому. Ви в цьому статусі, і ніби то вже стільки пройшли, ні, але наївне не скрізь приміняється. Знайдуться хтось, хто... Наївні ті, що мені концерти робили. От тоді я була наївна, бо я ніколи їх не робила. Я ж 42 роки пропрацювала на державній роботі. На державній. 21 рік хорвірьок, я вже це мільйон раз кажу. І всі ніхто не вірить. Думаю, що я все життя їжу так, як всі. Ну я ж вам якби кажу, я їздила так, як Софія. Мав би бути вже маєток за мільйони доларів. Так, якби я їздила так, як Софія, з самого початку, якби я працювала одна, то я могла б і заробити. Але як я працювала на зарплаті, і я її не могла дочекатись, мені вічно не вистачало. Я в позиках постійно була. Ще до 2000-х років ви чимало об'їздили світом. Як давно ви гастролювали за кордоном? І цікаво, а от серед іноземних колег ви знайшли подібних до свого голосу? Чи все ж таки надбання лише нашої культури, української, ваш голос? Справа в тому, так що так не можна говорити. Я вам скажу, що чим більше в клумби квітів різних, да? Тим вона красивіша. Я поважаю і світову культуру, і кожен раз я слухаю, захоплююся талантами. Боже, наскільки багатий світ. Весь світ, який багатий співаками. Ну, я в основному кажу про співаків, кіноакторами і ще, але співаки для мене це основа. Але ж дивіться, чим більше якось на сьогоднішній день люди не цінують голос. А як вам сказати, якийсь певний вид мистецтва, да? Реп там, ще та ще. Тренди, можна сказати. А класика зовсім закинута, класика. В оперний театр ходять старші люди, які навчили слухати своїх дітей, чи там консерваторія, вони йдуть, тому що це їхні, ще йдуть старші покоління, а мали оці вже менші, ніхто не йде. Так, подивіться, це неправильне виховання. Це неправильна культивація сьогоднішнього мистецтва, яке є, що тільки для молоді сьогодні є світло, тільки на 1+1 одні й ті ж співаки, одні й ті самі актори, трошки поповнюються, але це вже своя, ну як сказати, свій клан, а все інше знищується. Це неправильно. Як ви думаєте, от цим нинішнім талантам нашим важче зараз пробитися, аніж тоді, коли, скажімо, був ще Радянський Союз? Їх тоді не було просто. В Радянському Союзі були інші таланти.
вже те покоління відійшло, зараз зовсім інше. Вони не знають того покоління, як я можу тобі відповісти на це питання. Зараз цим, що є тут, воно, ви згадайте навіть монатіка, як він йшов. Його хтось приймав у цьому світі? Ні. Хлопець Хмельницька, каже десь про нього, та даже ні. Але раптом його бажання показати, що це його мистецтво, це він такий, от він інший не може. Він може співати, він може писати, він може танцювати, він може рухатися. Він доказав це яким великим трудом. Але це надзвичайно культурна людина, надзвичайно совісна, надзвичайно добра. Я колись бачила, як Потап плакав, як монатик плаче, як в них сльози. Ну, це жінка схильна до цього. Але як вони дивляться, що їм треба ось міняти цих дітей, ось це йде, це не йде. Як вони переживають, це люди. Розумієте, це не тільки співаки, але це прекрасні ще люди. Тому я сприймаю те, хто на що здатний. Кожен добився в своїй сфері, у своєму, мабуть, відрізку, да, таланту, добився якогось успіху, значить, він талант, і це має бути. Крім матеріальних нагород, які ви отримували від нашої держави України, найцінніша – це те, як вас називають у народі. Голос, душа народу – це і є ядро нації. Як звичайна людина з села Неділище Житомирської області, дівчина з багатодітної родини, 11 діточок, яка просто мріяла співати, як ви звиклися з тим, з ким ви стали? А ти ще не забуваєш, що я ще в інтернаті вчила 6 років. Ви 11 років вас віддали в інтернат. Так, да, я 6 років провчилася, значить, з 6 класу по 11. Була в найкращих школах інтернату, де були люди, які хотіли дати мені знання. Люди, які я в бібліотеках, з бібліотек не вилазила. Я сиділа під фікусом, таким величезним фікусом, або пальма там, такий величезний цебрик, ну такий. І туди залазила і читала там Віктора Гюго «Отвержений». Я це запам'ятала. Це не просто, є судьба, доля. І вона, якщо ти її штурмуєш, якщо ти її... Да, вона йде роками, ось вона йде від отакого. І не дай Боже, звернуть, людина страждає неймовірно. Вона буде робити, бо якщо талановита, вона буде все робити. Але життя йде, розквітає душа і серце співає, коли ти виконуєш те, що ти любиш. От я це любила. Але я спортом мене займала, я хор ходила, бо це треба було. Соло давала, я співала, я так це любила. Баскетбол я теж любила, волейбол я теж любила. 100-метровки, там ще скільки метання гранати. З мене робили спортсмена, не співачку. Думали, що я буду спортом займатися. Але я через верх, коли всі спали вони, я переступила оці всі свої спортивні знання і кажу, я хочу співати. Я хочу співати. Як тільки заграє акордеон чи гармошка, навіть коли я почула перший раз Олега скрипку, і він оце «Гай, погоріла сосна, палала». Ви знаєте, це щось таке, це не назвеш, ну, самодіяльні чи що, це зазвучала та гармонь душі. Розумієте, оте молоде, що в тобі є, ви знаєте, люди не старіють. Людям допомагаю старіти. Ви сказали в одному інтерв'ю, що нас рано списали, коли ви робили ту гімнастику, яка в голові не вкладається, вас розтягували. Що би ви порадили сучасним артистам, ну, своїм, скажімо так, і мені, і на моїм колегам, як втримати позитивний настрой в цих реаліях? Як втримати? Ну, по-перше, повинен бути друг, який допоможе ще витягти цю ситуацію. Обов'язково повинен бути той друг, чоловік чи жінка, які, ну, вам будуть прокладати для таланта дорогу.
тому що їхній талант в тому, що вони можуть це зробити, викласти доріжку, да? Асфальту чи з камінчиків таким, що ти будеш стрибати і застрівати туди каблуки. Тобто мішатимуть вам, завидуватимуть вашій роботі. Хоч і допомагає, але завидує. І ще вставляє шпильки своїй дружині чи своєму чоловіку. Друга знайти, який це розуміє, який буде вести за цю ручку. І щоб не сталося у нашому житті, голос не пропаде. Можна йти викладати, вести університеті культури, бути вокалістом, як сказати, вести вокал. Можна йти на передачі, де твій голос також ласкає слух. Я, знаєте, як ведучі я слухаю? По голосу. Є ведучі, які я не люблю слухати, мені голос заважає. Я закриваю. Або... Малахов, наприклад, да, там, я не можу його голос слухати. Не настільки він мені у горло тут мене сідає, що не можу англійську мову слухати. От я працювала в театрі «Ля Мама» в Нью-Йорку. Я була із доці, там вистави ми ставили. Так, там я все на англійській мові йшло. Так. Але ми співали українські пісні, так? І йшов переклад і зразу українська і англійська. Коли говорили англійською мовою самі американці, я 2 дні охрипала. Знаєте, на цьому на горлянці ковтали, що я приходила до такого. Тобто вона веде репетицію з англійської мови з дівчатами, української до мене, Бриляна Ткач. Вона там народжена в українській сім'ї, але прожила все життя. Але коли вона говорить англійською мовою, це просто не можна витримати. Тому я не люблю її, а люблю французьку мову. Ви з чоловіком вже 53 роки разом. 50 рівно. Це 53, ні, 42 я пропрацювала, а рівно 50 нам було 5 березня. Які речі у стосунках від початку залишились незмінними? Поважаю його як талант. Як талант поважаю. Організатор, який може зробити, який може допомогти. Він дуже багато мені в житті допоміг. Допоміг, коли мама помирала, він возив лікарню, медсестру назад привозив додому туди. І коли я була на гастролях, до мами їздив, з дітками оставався. Ну, я не можу цього відбити. Це був до половини мого життя великий друг. До половини мого життя. А далі вже в нас не було того життя. Що було? Кожен став, він пішов директором там, там вже з'явився свій світ, свої люди, своя робота, інші стосунки, абсолютно інші. Тому я радуюсь тому, що я мала от якраз найкращі роки свого життя. Хочу озвучити ваші слова. Коли у домі панує щастя, то воно виноситься у світ і зцілює людей. Так. Що є запорукою такого щастя? Як би не було, як би в нас стосунки не були в хаті, що нас багато там, да? Але, слава Богу, вже як всі адаптувалися, тому що кожен хоче свій світ, свою кімнату, свою, свій простір, свою правду. І нарешті воно все вгамувалося, все трусилося, особливо Тоня з Арсеном. Ну, розумієте, це не просто було також це все зробити. Але притерли. І я вам скажу, що для мене я потрібна їм, я це відчуваю. Вони, можливо, це не відчувають, бо я весь час там є. Але я потрібна тоді, коли я комусь потрібна. А, я живу тільки тоді, коли комусь потрібна, да, такі слова. Я щаслива, що я жива сьогодні, що я можу тут сидіти, що я можу плаття ще гарно одягнути, що я можу розпустити коси. І нас рано. Ти сказала таке слово. Це ви сказали. Я ні, ти сказала, нас рано. Списали. Списали. Оце слово, перша половина його. Не
піддавайтесь паніці і прошу дітей усіх, бережіть своїх батьків. Я розумію, що це таке, я маму свою дуже берегла. А ми є коли з канікул, з роботи, з гастролей. Ми мамі щось везли, ми бігли до мами, ми маму заміняли, корову йшли доїти, сапали в городі, картоплю пололи, все робили. А вони трошки цього не знають. Це вони... нове покоління. Да, але ні, вони вже знають, будуть знати маму тоді, тільки коли, ну як вам сказати, коли вже вони підуть на свій, на свою хату, на своїх, як сказати, на свої городи. Ви надзвичайно мудра жінка. У мене наостанок для вас є бліц. Це запитання, на які треба буде відповісти швиденько і не задумуючись. От перше, що прийде в голову, найтяжче, це найгірше. Те і маєте відповісти. Ну як, ви готові? То давай. Перше запитання. Скільки внуків хочете винянчити? Багато. Орієнтовно, скільки разів у житті ви виконали пісню «Квітка душа»? 100 разів, це точно. Я думаю, навіть більше. Може, ви інтроверт чи екстраверт? Не знаю. Все посерединці. Посерединці. Про що шкодуєте у житті? Уже ні про що. Чи мріяли ви колись підкорити Євробачення? Ні. Чи мріяли бути вищою за зростом? Ні. А, ростом? Так. Поки не закохалася, поки мене не взяв високий хлопець, мріяла. А як тільки мене полюбив високий, все, я зупинилася. Який у вас зріст? 1,56 м. Як любите відпочивати? Мовчки. Я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли. Я хочу подарувати вам весняні квіти. Вони прекрасні. Дякую. Але жодні квіти не можуть, скажімо так, бути для вас і відобразити вашу сутність, вашу особистість, вашу мудрість. Прийміть цей скромний букетик на згадку про нашу з вами розмову. Я надзвичайно пишаюся тим, що я знайома з вами особисто і доторкнулася до вас не тільки тактильно, але й до вашої творчості, і до вашої людяності. Повірте, ви мене особисто багато чому навчили. І я впевнена, після сьогоднішнього інтерв'ю багато хто з наших глядачів почерпне для себе мудрість життєву. Дуже дякую за те, що ти знайшла сьогодні. От бачиш, ми говорили наче про всіх артистів, а про себе, про тебе також йшла мова. І ти знайшла ще один ключ для того, щоб тебе люди могли почути і не забули твій прекрасний спів і твою красу. Тримайся, все буде в нашій попереду, повір мені. І дякую за такі добрі сьогодні слова. Дякую вам, Ніна Митрофанівна, за це прекрасне інтерв'ю, за вашу щирість, за вашу душу, за вашу творчість. Буду вас просити, заспівайте нам і нашим глядачам щось для душі наостанок. Один місяць сходе, ой, а другий заходе. Ой, козак до дівчини, ой, що вечора жіходе, козак до дівчини, ой, що Дорогі друзі, Ніна Митрофанівна приготувала для вас також приємний подарунок, який, звичайно, ми вам покажемо, продемонструємо, знімемо. Це календар, він непростий. Ніна Митрофанівна, розкажіть, будь ласка, що ви подаруєте нашим глядачам? Ну, так як зараз дуже таки цікавий, де пішов, я не знаю, як ото, як мода, да, на вінки великі, на красиві вінки. У нас так багато прекрасних їх. Я закупила календар.
собі думаю, буде вдома вісно. Він такий гарний, думаю, треба комусь подарувати, молодий, щоб вони побачили і щоб собі такі зробили. Або ж, наприклад, хоча б покрасувалися. Якщо ви хочете отримати унікальний подарунок від Ніни Митрофанівни Матвієнко, я прошу вас бути мега-активними і у Ютубі на каналі «Правда тут», а саме під нашим інтерв'ю коментуйте активно. За найцікавіше запитання, найцікавіший коментар ми виберемо разом, і ви отримуєте ось цей унікальний подарунок. Я нагадую, що кожної неділі о 20:00 ми з вами зустрічаємось на каналі «Правда тут» у Валевська шоу. Ніна Митрофанівна, я вам дякую за це інтерв'ю ще раз. Дякую, Сонечко, дякую. І, звичайно, я бажаю усіляких гараздів, божих благословінь вашій родині, вам особисто, довголіття, многое, благое, багате, щасливе літа. Дякую. Дорогі друзі, прощаємось і до нових зустрічей.